Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу «Альтернативна історія». Звати мене Сергій, і сьогодні я хотів би показати вам нову альтернативну історію, яка буде базуватися і сконцентрована на дуже такій славнозвісно, сумнозвісній даті, як 22 червня 1941 року. Отже, друзі, в цю дату розпочалася вітчизняна війна між Радянським Союзом та Німецьким Рейхом з їхніми союзниками. Розпочалася дуже важка війна, яка за собою забрала більше 30 мільйонів радянських людей, це і українців, казахів, і руських, і таджиків, ну, всіх національностей Радянського Союзу. Але у нашій же сьогоднішній альтернативній історії ми розпочинаємо свою кампанію із 1939 року. І хотів би вам сказати, що в цій альтернативній історії я покажу вам, а що би було, якби Радянський Союз знав, що 22 червня 1941 року Німеччина на них нападе, і Радянський Союз із Йосифом Віссарійовичем Сталіном готувалися до цих подій. Як ви знаєте, із історичної складової Сталін до останнього не вірив, що Німеччина змогла напасти і напала на Радянський Союз, вважаючи, що це нереально. Це стало причиною смертей мільйонів радянських солдат та громадянських, взагалі, громадськості, цивільних людей. Але у нашій ж альтернативній історії Сталін із 39-го року готується інтенсивно до протистояння з Німецьким Рейхом. Така підготовка була помічена зі сторони Німецького Рейху, але, ну, опять же, він із історичною складовою, от ми взяли собі функції історичні фокуси, Радянський Союз був все ж таки, ну, 22 червня в 5-й годині ранку, в 4 години ранку на Радянський Союз була здійснена атака Німецького Рейху згідно з історичної правки. Ми бачимо, що станом на 7 ранку, 22 червня, також фінська комуністична, от не комуністична, а фінська комуна готова до нас напасти. Вони підготовили також свої війська і оголосили війну Радянському Союзу в надії, що будуть повертати регіони, яких окупувала радянська влада рік тому назад. Тим не менше, у цій альтернативній історії ми бачимо, що лише 13-та година Києва, 22 червня, а ні одна дивізія Німецького Рейху не нападає на наш Радянський Союз. Також от ви бачите, наскільки ми сильно його укріпили. Це трьохрівнева оборона плюс 10 бункерів. Неймовірно крута протиповітряна оборона, яку мені вдалося здійснити завдяки от фокусів, а також завдяки тому, що промисловість у Радянському Союзу доволі таки на високому рівні. Це в нас і радарне забезпечення, це в нас і 2 мільйони, більше 2 мільйонна армія, яка перекинута з сходу, з самого сходу, з далекого сходу, з японсько-радянської границі по паралелі Манчжурія. Ну і ми бачимо, що лише наступного дня, 1 січня, у першій годині, точніше 23 червня, радянська влада повідомила своїх громадян, що от здійснилася атака, не спровокована радянською владою, і пакт Молотова-Ріббентропа перестав існувати в цьому альтернативному світі. Тим не менше, події будуть розгортатися дуже динамічно в нашій альтернативній історії. Я би хотів, щоб ви обов'язково підписалися на наш канал «Альтернативна історія». Ну, а також поставили лайки, додивилися цей відеоролик до кінця, тому що попереду нас чекає така закрутка, що граючи і показуючи цю альтернативну історію, я не міг собі подумати, що таке може бути. Що готуючися Радянський Союз протистояти Німецькому Рейхові, це так обернеться, це так, можна сказати, несподівано взагалі закрутяться події у світі, що такий кінець я би точно не очікував, і навіть мені би це, ну, приснилося, і бурна фантазія, як то кажучи, теж не поміха, от може пофантазірувати собі таке закінчення, що Боже милий. Ну, тим не менше, пакт про ненапад із державою Японію ми заключаємо 14 липня 41-го року. По фокусах укріпляємо армію, тут у нас є чим зайнятися, це у нас і відчайдушні заходи, от дякувати Богу, що у нас є українська локалізація до Arms Against Tyranny, DLC до нашої хойки. Ну і 17 липня 41-го року прориваємо лінію оборони на фінсько-радянській границі. Наша задача дуже простенька, це вибити фінів із війни, змусити їх або капітулювати повністю, це будемо бачити по мірі того, як
буде йти фронт, поки не приєдналися до них їхні союзники, італійці та німці, у нас є нагода чисельною перевагою у цих лісах, болотах підтиснути, взявши на озброєння таку кампанію минулого року, от 40-го року, зимня війна, яка теж завершилася більш-менш успішно, але ну не то пальто, це все одно з історичної складової для Радянського Союзу. Фіни настільки нанесли важливої втрати і престижу, і матеріально-технічній базі Радянського Союзу, що тут прийшлося відмовитися від 100% своїх планів. Натомість у цій альтернативній історії тепер фіни із німцями напали на Радянський Союз, їх можна зрозуміти. От країна нейтральна, але країна хоче повернути свої території, надіючися, що їм допоможе безперечно ж таки німецький рейх та їхні союзники, тож їх можна зрозуміти. Вони не агресори, вони просто хочуть повернути те, що буде належати їм і що належало їм по їхній думці. Тим не менше, у цій альтернативній історії 12 серпня розгортається кампанія, мощна, потужна кампанія, яка завершилася 6 жовтня 41-го року. Ми бачимо, що Фінляндія хоче, щоб ми змогли заключити з ними мирний договір, у якому країна вийде з війни, вийде із альянсу ОСІ, не стане союзником Німеччини, розірве всі економічні, політичні та військові договорняки із Німецьким рейхом. Натомість все збережеться до моменту нападу Фінляндії. Але ми відмовилися, того що у нас є реальний шанс, реальна картина, захопити ще пару місць і змусити Фінляндію капітулювати, що, власне, нам і вдалося зробити. Але тепер постає питання, що робитимемо із цією країною? Ну, приєднувати і анексувати ці території я би не хотів. Зробити з них комуністичний режим, маріонеточний режим – це те, що треба. Люди там будуть протистояти нашої окупації, тож тут не треба. Не завжди пряма анексія гарантує ефективність контролю над цими територіями. Комуністична Фінська Демократична Республіка, вона і так нам буде лояльна, і поки буде існувати режим Йосифа Віссарійовича Сталіна, так воно й залишиться. От бачимо, що 12 листопада 41-го року до настання ще більше холодів, ніж вони є, от тому що ну, тут холодно – це не то слово. Ми намагаємося оточити, знищити уже підкріплення італійців, німців, норвежців, яке іде до цього кордону, яке намагається повернутися в Фінляндію, піти на Мурманськ, захопити радянську територію, ну і змусити розгромити, так би мовити, на цьому театрі військових дій радянську армію. Але їм поки що це не вдається. Бачимо, що вздовж через деякий час, через півроку, що відбуваються повномасштабні зіткнення зі сторони Німецького рейху, вони намагаються прорвати нашу лінію оборони, але марна справа. Оце марна справа, 3 рівні по 10, неймовірна протиповітряна оборона, от їхні літаки падають, от дивіться, ну падають файно вони горять, от як готуємо мемові, а мені подобається, як воно горить, усі метушаться, отак тут і ми от спостерігаємо картину, що німецька влада не може пробити оборону Сталіна. Це так і називається в нашій альтернативній історії потужна тоталітарна оборона Сталіна. Чи міг Сталін у реальності здійснити таку оборону? Зміг би. Того, що людський ресурс і управління людьми радянської спільноти того часу дозволяла Сталінові робити те, що йому заманеться. І побудова от різного роду укріплення на кордоні з Німеччиною, бетоні, там, ну, що лиш хочеш, протитанкові, мінні поля, це могли зробити, безперечно, радянська влада та радянська верхівка, але цього вони не зробили, і тому ми трагічно, бо прокотилася хвиля от Другої світової війни, от дивіться, на даний момент німецький протекторат Данія хоче з нами тайно співіснувати. Тобто ми тайно їх підтримуємо, вони набираються сили, потім врешті-решт, наберучися сили, от на даний момент являється маріонеткою Німеччини, піднімають повстання проти нацистів. Ну що ж, про що я говорив перше? В дійсності, якби от така була в нас альтернативна історія в реальності 22 червня 41-го року, Сталінові докладували, що на них будуть нападати, що Німеччина от-от-от підготовила план Барбароса і буде атакувати Радянський Союз, незалежності, чи хоче того Сталін, чи він вірить у то, чи не вірить.
Але вони проігнорили. Проігнорили, знаючи, що в них час був, так як і в нас із 39-го року. З 39-го, 40-го, 39-й, там 3 місяці, 40-й цілий рік, півроку, 41-го. А за ці 2 роки майже можна було таку побудувати оборону, таку мобілізувати. Це, що в нас в ігрі не все, що воно і мобілізується. От, а тут Сталін міг політв'язнів, міг дисидентів, міг взагалі цивільне населення мобілізувати. Радянський Союз велика країна була на той час, і промислово, і економічно. Да, у них були проблеми в військовій сфері, не завжди йшла економіка так, як треба. Ну, тим не менш, оцю сталінську лінію в нашій альтернативній історії, яку ми побудували, міг іще краще. Не лише 2-3 рівневу, а 5-6 ешелонову оборону, де жодна німецька машина, танк не зміг би зрушитись місця. Це були критичні моменти, тому що, дивіться, так як у нашій альтернативній історії, ми підтягнули із 39-го всі свої сили на фінляндський театр військових дій, дивіться, втрати 184 проти 3 мільйонів. Це вже і наші, ми їм нанесли такі втрати. Тепер по фокусах у грудні 42-го року будемо виконувати фокус, який називається «Слава Червоної армії». Це вартість наземної доктрини, бонусики, додатково ще досвід нам буде зростати. Ну і бачимо, що 10 січня 43-го року фронт не міняється. Німці як не могли протистояти проти Радянського Союзу, так і не змогли. Втрат ми нанесли їм дуже багато. Сполучені Штати Америки приєдналися до цієї військової операції, тобто вступили в фазу Другої світової війни. Але в чому фішка? В реальній історичній постаті в 43-му році був дуже великий перелом, там після Курської дуги, Курської битви. В нашому ж випадку, не дивлячись на те, що німці атакували і атакують, і продовжують періодично масовано випробувати нашу лінію оборону, вони не виснажуються. Я не знаю, чим це зумовлено, чи в них і дійсно настільки файна економіка, промисловість, але те, що ну, їхні дивізії, по суті, поповнені, як і наші, радянські, оце щось із чимось. Це аси світло просто-напросто. Натомість ми укріпляємо лінію оборони, паралельно з цим логістику доводимо до досконалості того, що від логістики дуже багато що залежить. У Радянському Союзові нема дефіцитів техніки, от як було в історичному паралелі історичні, але у нас іще заслаба логістика. І треба, щоб оці всі БК, стрілецька зброя, додаткове оснащення, артилерія, протиповітряна оборона, це все довозилося вчасно. 14 червня 43-го року, через 2 роки після оголошення Радянському Союзові війну, Радянський же ж Союз перейшов у фазу з оборони глухої до намагань прорвати румунський кордон і трошки потиснути лінію оборони. Ми бачимо, що румунський союзник Адольфа Гітлера, він не очікував такого повороту, знали, що перебувають у стані війни, але до останнього от румуни надіялися, що теж їхню лінію оборони, де вони окупалися окопами, не зможуть пробити совети, тим не менше. Ми не лише тільки попробували, але і починаємо прорватися. Прорвали ми першу лінію основної оборони, як пустий фронт, німецькі війська тут відсутні, вони зайняті на інших ділянках театру військових дій, тож от ми легесенько так прорвали першу провінцію, намагаємося тиснути далі, взяли в кільце біля Одеси двох дивізій, болгарів та румунів, це і танкова, і піхотна дивізія, в частності це буде десь 10-12 чоловік полоненими, ну і відкрита дорога нам на Бухарест, столицю Румунії. Круто-круто, такі прориви на початку от нашої альтернативної історії, я думаю, що такою-такою ми зможемо захопити та підкорити Румунію, вибивши її із військових дій проти нашого Радянського Союзу. Але не так сталося, як гадалося. Уже 1 серпня 43-го року, втративши майже 300 тисяч, радянська влада, навіть після смерті болгарського царя Бориса III, розуміє, що вийшовши на кордони із Болгарією, німецька держава та їхні союзники, попри всі наші відчайдушні дійсні кроки, 8 лютого 44-го року ми оточили 18 дивізій, 20, от було, бо вже дві випали. Це дуже сильно, тому що більшість це з них німецькі дивізії. Вони попали в оточення несподівано, але для нас це було хорошим примером і неймовірним успіхом тим, що от так вдалося нам
а послабити німецьку машину у даному етапі. Але тим не менше, у вересні 44-го року фронт не сильно посунувся. А ми бачимо, що союзники контролюють Африку, але не всю. Ми бачимо, що німецька машина втратила багато, більше 5 мільйонів, як радянська машина втратила більше 500 000. Також ми бачимо, що 17 жовтня 44-го року майже готова королівство Данії до, по суті, нашого такого доленосного рішення підтримки їх. Вони оголосять протистояння німецькому рейхові, і натомість от у нас є союзна країна в тилу ворога, в дійсності, в яку ми перенаправляємо нові дивізії для того, щоб, по-перше, отримати ініціативу, укріпитися, не дати капітулювати, так як німці мають 2-3 дивізії, їх достатньо, щоб дійти до Копенгагена, але цього не треба нам дозволити зробити, тому що якщо от паде Данія, то вся ця авантюра, вона не має сенсу. А вся фішка то й була у цій Данії, того, що Данія хоче звільнення. Ми підготовили там комуністичні сили, які зробили переворот, які приєдналися до нашого альянсу. І якщо данська країна не зможе, а ми змогли її врятувати, то саме із 44-го року, саме із цього, із цієї ділянки фронту розпочнеться наймасовіший наш контрнаступ, контрнаступ Радянського Союзу. Тим не менше, проблем нам не вистачає. Тут у нас доводиться новий театр військових дій. Це на кордоні, точніше, колишньої турецької держави. Ми бачимо, що Італія змогла все ж таки прорватися через лінію Босфору та атакувала оці території на Кавказ, через Туреччину пішла на Кавказ, захопила частину Грузії, в частності майже вся Грузія лягла та Арменія під їхніми ногами, і намагається дійти до Баку, таким чином обезкровити нафтою нашу державу. Чесно кажучи, у січні 45-го року ніщо не віщує про завершення Другої світової війни на користь Радянського Союзу чи там союзники. Ми змогли утримати Європу, але ми не утримуємо Кавказ. Тим не менше, 20 січня 1945 року відбулися неймовірні доленосні рішення та зміни у Hearts of Iron IV в нашій сьогоднішній альтернативній історії. А це те, що 21 січня пала римська держава, пав Бенітто Муссоліні, його, по суті, материкова імперія завершилася, і він вимушений був йти в міграцію. От бачимо, що Італійська соціалістична республіка, що окупувала, те і залишилося в них. Натомість 22 січня 1945 року та частина Італії пала під тиском британців та американців. Відкрився другий фронт не із Нормандії, він відкрився, власне, з Італійського полуострова, адже Сицилію вони захопили майже більше півроку, а то й цілий рік вони контролювали її. 25 січня 45-го року, як я вам і казав, розпочинається найвідчайдушніша кампанія Радянського Союзу, це із території Данії, де я підготовив практично всі свої сили, які були боєздатні, пішов навіть на ризик і атакував німецький рейх, оточивши їхню армію, змушивши її знищитися, там дуже багато втрат було з нашої сторони, і наша головна тепер задача – це взяття Берліна. Берлін, Берлін і ще раз Берлін. Кінець січня 45-го року говорить нам про предпосилки, так би мовити, з історичними паралелями, але, знову ж таки, тут до завершення військового конфлікту дуже багато. Багато в тому плані, що лютий 45-го року і навіть те, що німецькі війська були загнані в кутову таку патову ситуацію, що з однієї сторони їм тепер треба буде обороняти саме історичну Німеччину. На що вони кинуть всі свої сили? Вони перенаправлять із лінії фронту з Радянським Союзом всі свої сили, мобілізують і повернуть війська, щоб відбити в ці території. Радянська влада втратила майже 800 тисяч, як Німеччина 606 мільйонів на своїх вояків віртуальних в цій битві в Другій світовій війні. Іде боротьба за Берлін. Ми зосередили тут доволі таки сильні війська. Поки що не успіває атакувати і реагувати німецький рейх на ці всі події. Для нас це добре, тому що фактор несподіванки спрацював. Та армія, яка була на кордоні із Данією, була оточена та знищена. Тепер йдуть бої за Берлін, а де власне 8 лютого 45-го року
Берлін був повністю взятий нашими німецькими, радянськими, вибачаюся, військами, та нам сплила така новосна гарна новина на весь світ, що Берлін пав, але не пав Адольф Гітлер. Він продовжує керувати своєю Німеччиною, а немає історичної паралелі, що він, по суті, застрелиться, і німецьке керівництво буде вимушено йти на поступки та договорятися з тими країнами, майже переможцями. Натомість, взявши, як я й казав, основну силу, мобілізувавши з радянського німецького кордону, Адольф Гітлер намагається відбити території якомога швидше, знаючи, що якщо йому вдасться витіснути радянську владу із материкової Німеччини, то престиж його буде відновлений. Але ми бачимо, що в таких країнах, як Болгарія, піднімається повстання комуністів. На фоні того, що Берлін пав, на фоні того, що радянська влада просувається, проривається через радянсько-німецький кордон, всередині інших держав відбуваються зміни. От Болгарія – це не перша країна, в якій ці зміни відбулися. Ми все ж таки не можемо впоратися з італійцями, соціалістичними італійцями на Бенітто Муссоліні, які в Туреччині, окупувавши її, там осіли. Ну, але тим не менше, наша головна задача – це майже капітуляція Німецького рейху та виведення найбільш потужнішої країни та економіки віртуального світу в нашій сьогоднішній альтернативній історії. Дуже важко, дуже важко. 7 травня 45-го року ми просунулися сильно у середину Німецького рейху, але зломити Німецький рейх, попри шалені втрати з нашої їхньої сторони, і попри те, що вони готові до капітуляції, сил у нас наразі немає. Вони мобілізувалися, вони окопалися, і та радянська влада, ті радянські солдати, які тепер вже воюють на німецькій території, не можуть просунутися суттєво, і американці не можуть нам суттєво допомогти, бо вони застряли в Альпах та на австрійському кордоні, на югославському напрямку і на французькому кордоні. Ми натомість не можемо потіснити італійців в Бенітто Муссоліні з Туреччини. По всій лінії фронту десь у нас є успіхи, десь навіть є оточена наша армія. А бачу, що Бельгію намагаються звільнити американці та британці. Висадилися нарешті 12 травня в Нормандії радянські, точніше, союзні війська. Ну і на цьому от така в нас сьогоднішня альтернативна історія. Друзі, я її вам показав лише з метою того, що би було, якби Радянський Союз був готовий до 22 червня 45-го року. Можливо, один із таких сценаріїв він би якраз був найбільш імовірних. Особисто я очікував, що радянська влада зможе швидко розгромити німецькі війська та перемогти її в Берліні. Але цього не сталося. Все одно до 45-го року прийшлося повоювати безліч жертв, але є лише один великий плюс, те, що Друга світова війна не набула такого масштабу, і жодна радянська, в частності там і українці, людське життя цивільне не було так занепащено, як було в реальній історії, в реальному світі, в реальні часи. Наразі я всім вам дякую за перегляд. Не забуваємо підписуватися на канал. Якщо вам сподобався відеоролик, не забуваємо ставити лайки, також писати коментарі. З вами був Сергій. До побачення всім. Хай вам щастить і ще побачимось.